Космолот, готуймо перемогу. Однак більш докладно про те, що ж нам хотіли донести африканські лідери, будемо говорити з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, рада вітати. Олексію, доброго вечора. Тож, на вашу думку, що зрештою хотіли нам донести африканські лідери і в чому унікальність їхньої мирної ініціативи? Давайте з приводу мирної ініціативи. Вони ні одна із ініціатив, які озвучуються в публічному просторі, не є унікальним за своєю суттю. Да? Ну, бо так чи інакше, вони виступають в ролі переговорників, ну, чи це представники країн Африки, чи це Папа Римський, чи це Індонезія, чи це Китай. І вони дають певний шаблон. В цьому шаблоні може бути все написано, ну, скажімо, з позиції статуту ООН, да? Що повинні бути відновлені територіальна цілісність, суверенітет, повинні бути враховані всі компоненти питання безпеки, да? так званий принцип неподільності безпеки. А як це буде досягатися, да? Це вже питання безпосередньо перемовин. Перемовини вже для того і існують, для того, щоб шукати, скажімо, компроміси в абсолютно протилежних позиціях двох сторін, які знаходяться, ну, скажімо, в стані війни в даному конкретному випадку. Тому з приводу пропозиції вона не унікальна. Більше того, те, що було озвучено, воно навіть не містило в собі, скажімо, ну, ту інформацію, яка оприлюднювалася в ЗМІ, да, з приводу там зернової угоди, з приводу відведення військ. Ну, тобто вона такий універсальний шаблонний документ, в рамках якого було, скажімо, запропоновано рухатись і сідати за стіл перемоги. Важлива місія цих країн – це все-таки зростаюча роль африканського континенту для глобальної економіки. Тобто ми з вами протягом року, напевно, минулого, да, системно говорили і про саміти Великої Сімки, і про саміти Великої Двадцятки, і саміти БРІКС. І в кожному із цих випадків ми говорили про те, що кожен із блоків економічних хоче конкурувати, ну, воювати в економічному сенсі за те, щоб мати доступ до африканського континенту. Бо вони бачать в цьому континенті, ну, скажімо, точку росту, точку зростання власних економік. Там величезний, просто величезний попит як на інвестиції, так і попит на технологічні рішення, ну, на фінансовий ресурс. І це країни фактично з, ну, з розвіданими, але такими, які, в яких не відбувається видобуток корисних копалин, ну, тих, які зараз надзвичайно потрібні, це рідкоземельні метали, не говорячи про дорогоцінні метали, алмази, ну, алмази вони історично славляться. Да? Тобто це континент, за які відбувається конкурентна боротьба. І цей континент сьогодні, да, от, мовою офіційних представників, говорить про те, що його інтереси, його сфера його інтересів полягає в тому, що від війни на території Європи і війни на території України він страждає, і його позиція є чіткою. Війну потрібно закінчувати. Тут без деталей, да, їх можна розшивати вже в рамках аналітики і говорити про те, що, ну, окей, навіть якщо Україна не була ключовим і стратегічним партнером там в питаннях, які стосуються інвестицій чи продовольства, да, то Росія в питаннях інвестицій і продовольства, да, це, допустимо, ключовий партнер для африканських країн, і вона зараз не має можливості з ними торгувати, ну, скажімо, за ринковими механізмами і умовами. А торгівля з Росією, вона, скажімо, стає перешкодою для залучення інвестицій з Німеччини, з Франції, з Сполучених Штатів. Тобто країни хочуть розвиватися, африканський континент хоче розвиватися, да, і розвиватися, не приймаючи сторону, допустимо, ну, не беремо там Єгипет, да, чи Алжир, які подавали заявки БРІКС, вони хочуть розвиватися, ну, в принципі, на принципах таких, які сповідує Індія. Трошки від західного світу, трошки від світу азійського, і, власне кажучи, не приймаючи ніякої сторін, ти в цілому забезпечуєш благополуччя свого населення, да? Не думаєш про голоди, не думаєш про технологічні обмеження і так далі. Тобто вони демонструють те, що раз ви за нас конкуруєте, да, ви повинні нас чути. Ви повинні чути нас. Це не про Україну, це, скоріше, меседж західного світу, да? Що ми зацікавлені в мирі. І Росія, яка має своїх військових представників, ну, навіть не на офіційному рівні, да, а на рівні приватних військових компаній, яка має свої бізнес-інтереси в Африці, повинна так само враховувати інтереси африканського континенту в тому, яку політику вона реалізовує в Європі, бо її політика в Європі, вона шкодить інтересам Африки. І от оцей візит – це демонстрація, в першу чергу, того, що, ну, раз ви за нас конкуруєте, то будьте добрі, дослухайтесь, і раз ви хочете, щоб ми розвивалися, і ви заробляли, і ми заробляли, то давайте цю історію з війною якимось чином завершувати. І от не більше, мені здається, і не менше. Не знаю, ми не можемо і не маємо з вами можливості судити про те, яку, допустимо, яке повідомлення, чи який меседж, чи яка реакція взагалі була Володимира Олександровича на комунікацію з
представниками африканського континенту, да, і що вони можуть в результаті передати, як зі слів президента Зеленського, Путіну під час сьогоднішньої зустрічі. Бо все те, що обмежується офіційними брифінгами, да, воно знаходиться в межах концепцій чи в межах інформаційних ліній, інформаційно-ідеологічних ліній, які, ну, відстоюють країни, зокрема Україна і Росія, да, в умовах війни. Україна говорить про абсолютно своє бачення перемоги і завершення війни. Росія говорить про своє бачення, теж абсолютне. А от все те, що знаходиться за межами офіційних брифінгів, воно якраз і складає суть перемоги. І треба віддати належне, ну, нам у нас цьому увазі уваги не приділяють, але президент ПАР – це, ну, скажімо, доволі потужний суб'єкт в питаннях, які стосуються ведення перемовин. Ну і, власне кажучи, він тривалий час перебуває на посаді, в тому числі за рахунок того, що йому вдалося, ну, декілька десятків років тому бути успішним в питаннях, які стосуються завершення конфліктів, які мали місце на території України сьогодні. І, ну, навряд чи можна розраховувати на роль такого човникового посередника, який буде їздити і вести діалог. Да? Але це один із елементів пазла, отакого світового пазла, якщо можна таку метафору використовувати, який формує не те, щоб коаліцію, так, країн, які приймають позицію там на стороні України, і країн, які приймають позицію на боці Росії, а зацікавлених суб'єктів в тому, щоб війна на території Європи, яка, ну, завдає шкоди всім, вона завершила. Африка, Південна Америка, да, це так само суб'єкти, ну, в геополітичній мапі і в світовій мапі, які мають своє бачення, свою позицію, і вони схиляють інші країни, які залучені до війни в якості чи спонсорів, ну, спонсорів мається на увазі тих, хто фінансує потреби України, чи, допустимо, в питаннях, які стосуються політичних комунікацій з Україною, і так само і з Росією, да? Бо Китай так само політично комунікує з Російською Федерацією, усвідомлює ризики, при яких консолідована позиція всіх учасників, от як цей цілісний пазл, да, певний момент часу зіграє на тому, що, ну, не буде, скажімо, байдужого суб'єкта, який скаже: ну, Росія, ви хочете воювати, ну, давайте, воюйте, а ми будемо вести з вами business as usual. Да? Вони будуть говорити: ні, ну, ви спробували, повоювали, і давайте все-таки, ну, в силу того, що від вас страждаємо ми всі, да, і навіть ті, кого ви називаєте дружніми, давайте все-таки сідати, ну, звісно, форма буде визначена, і в якому форматі це відбудеться, двосторонніх комунікацій чи в ширшому форматі. Але тим не менше, ну, коли глобальна більшість країн на планеті Земля зацікавлені в тому, щоб війна закінчилась, да, ну, навряд чи Росія навіть зможе самостійно їм протистояти в тиску. Політичному тиску, економічному тиску і інших видах, ну, тому що так чи інакше міждержавні відносини, вони теж мають значення. Пане Андрію, знаєте, можливо, я тут скептик, але я так іншу грань цього питання хочу зачепити. Очевидно, що президент Південно-Африканської Республіки Рамафоса, він бачив, що до нього були вже мирні плани Китаю, Ватикану, Індонезії. Очевидно, він прекрасно розуміє, що в його плані, ну, скажімо так, не в його особисто, а в плані африканських лідерів, ну, унікальності не так вже й багато. І, очевидно, він так само розумів, що ця пропозиція в Києві, ну, напевне, буде зустрічати певний скепсис. А з іншого боку, ми пам'ятаємо, що африканські країни, принаймні минулого року, навіть в Європі, натякали на те, що вони там максимально проросійські. Мовляв, от вони, якби, з Путіним товаришують, і щоб з Заходом якось контактувати, треба їм відвертатися від Москви. От тому тут виникає питання, чи не виглядає взагалі вся ця спроба, цей приїзд африканської делегації до Києва і Москви, як такою іміджевою акцією, щоб показати Заходу, що дивіться, ні, Африка не зовсім то на боці Росії, Африка просто виступає за мир. І на тому крапка. Можна дивитися і під таким кутом зору. Питання в тому, наскільки Африка потерпає від того, що, допустимо, Захід оцінює її як суб'єкта на боці Росії. А Африка не потерпає від цього. Ну, тому що, незважаючи на таку оцінку, да, ну, допустимо, вчора президент Алжиру на одній панелі сидів з Путіним. Навряд чи Алжир перестане постачати природний газ в Європу. І навряд чи, знову ж таки, Європа перестане в нього цей природний газ купувати. А він, якщо я не помиляюсь, спільно там з Нігерією близько 200, ну, принаймні це трошки стара статистика, але близько третини споживання Європейського Союзу закривав. І це не заважає. Тому
Більше того, коли ми говоримо про конкурентний ринок, да, той ринок, за який відбувається конкуренція на рівні ліберальної економіки і там умовно недемократичної економіки, да, вони якраз так само заплющують очі на політичну позицію. Більше і розумієте, от коли їде миротворець, да, ну чи той, хто хоче приміряти на себе роль посередника чи миротворця, ну буде дивно, якщо він повністю займе позицію однієї із сторін. Ну тобто скаже, от ви знаєте, ми повністю на 100% підтримуємо Україну. Значить, якщо ви повністю на 100% підтримуєте Україну, забудьте добре, запроваджуйте санкції. Якщо ви запроваджуєте санкційний інструментарій, ви припиняєте економічні відносини з Росією. А раз ви це все робите, ви фактично стаєте суб'єктом на стороні України, і з вами комунікація з боку Росії є в принципі такою ж самою, як комунікація зараз Росії і ну Сполучених Штатів. Ну, тобто, вона начебто десь є, але її немає. Да? Ну, відносини, які пробувають як там, дно, чи досягли свого дна, і навіть ще глибше в дипломатичному сенсі. Тому вас не буде приймати в якості посередника, допустимо, Російська Федерація. І не буде сприймати вас як ну, суб'єктів, чи країну, чи континент, да, який ну, не те, щоб є дружнім, а принаймні займає певну нейтральність. Тому вони не можуть собі дозволити виступити повністю на стороні однієї країни, да, України. Вони, ми не настільки, скажімо, є потужним суб'єктом на африканському континенті, щоб заради нас, ну, люди змінювали свої там економічні інтереси, ну, які так чи інакше, ми, і військові, в тому числі, пов'язані з Російською Федерацією. Але водночас вони розуміють те, куди прямує війна, ескалаційний маховик війни, перейде в категорію, там, ну, знову ж таки, паралельного імпорту, вторинних санкцій, обмеження фінансових операцій, які будуть їхні не найрозвинутіші економіки торкатись ну більш скажімо більш масштабно ніж сьогодні, і вони цього прагнуть ну не допустити. Тому їхня ініціатива, будь-яка ініціатива, які ми з вами не перераховуємо, вони є не унікальними і вони не є абсолютними. Вони є тим, скажімо, довкола чого можна сідати і пробувати шукати певні компроміси. Не більше і не менше. Та і це не важливо, ну, неважливо насправді, що написано в документі, ну, який пропонує якась країна станом на сьогодні. Тому що і Росія, і Україна знаходяться в категоричних позиціях, пов'язаних з тим, що вони досягнуть цілей, які ставлять перед собою військовим шляхом. Не дипломатичним, не політичним, а саме військовим шляхом. Але. Ну, ми з вами можемо допускати, це потрібно при стратегічному плануванні в цілому враховувати, да, що ну, під час війни не обов'язково всі плани, ну, ті, які, і цілі, які ставляться, вони мають місце для того, щоб бути здійсненими. А тому може настати момент, коли, допустимо, доведеться сідати за певний формат перемовин, в силу того, що суб'єкти, які знаходяться довкола тебе, суб'єкти заінтересанти, будуть тиснути і на Росію, і на Україну з питання того, що, слухайте, повоювали, ви не можете військовим шляхом досягти того, чого ви прагнете, ну, в тому масштабі, який ви прагнете. Ми не можемо і не будемо безстроково ну, здійснювати фінансування ваших економічної військової спроможності. Це і Росії так само стосується. Ну, тому що там ескалаційний маховик війни, він знову ж таки продовжує розвиватися. Тому, будь ласка, будьте добрі, ті, хто почали, з тими, хто постраждав, сідайте і домовляйтесь. Більше того, ну, от, знаєте, на фоні от цих перемовин, ну, які ну, човників, до речі, у вівторок, якщо я не помиляюсь, якраз представник Ватикану буде в Росії і буде зустрічатися з помічником президента Російської Федерації. Але навіть в межах політичного діалогу, до якого нам ще дуже далеко, є тільки посередники, сьогоднішні заяви там Байдена, да, з приводу прискореної ну, неможливості прискореної інтеграції України в Північно-Атлантичний альянс, це ж теж сигнал. Ну, в тому числі і Російській Федерації, питання, які для неї, як сьогодні підсвічував Путін, да, демонструючи парафований, ну, як він це називає, проєкт договору, да, між українською і російською делегаціями в питаннях нейтральності. Да. Це ж теж один із сигналів, які він посилає в тій частині, якої начебто Путін намагається уникнути. Да, це членство України в Північно-Атлантичному альянсі. І робимо це не ми, да, а роблять це устами президента Сполучених Штатів. Тому ну, дипломатія складна, вона заочно відбувається, таємно відбувається. І ну, ці публічні плани. Це мирна ініціатива, про який континент продемонстрував своє прагнення, щоб війна завершилась. Крапка. Все. От не більше і не менше. І в момент, коли треба буде проявити політичну рішучість в напрямку однієї чи іншої країни, да, чи однієї чи іншої сторони, африканський континент буде за те, щоб війна завершилась. Ну, десь приблизно станом на сьогодні це так. Хоч по завершенню зараз Піскова якраз відео з'явилося, що
питання, які стосуються зернової угоди, да, це, ну, скажімо, ситуативний найвищий інтерес для країн африканського континенту, він перспектив її пролонгації не бачить. Ну, раз не бачить перспектив її пролонгації, скоріше, це так, як ми прогнозували у вас на вашому телеканалі, що, ну, пролонгація навряд чи відбудеться у липні місяці, як це заплановано, ну, чи як це було би очікувано. А це, як мінімум, ризик для африканського континенту. І вони хочуть, щоб ця угода працювала, і цей ситуативний бенефіт, який вони можуть отримати, да, як результат перемов, ну, він от буде мати розвиток протягом оглядного місяця, ми зрозуміємо, чи так, чи ні. Ну, і обов'язково це з вами обговоримо в ефірі. Зараз буду дякувати за розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Спасибі. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський.